Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. СБУ та Нацполіція проводять масові обшуки по всій Україні у сектантів з «АЛЛАТРА». За даними правоохоронців, ця псевдорелігійна організація працювала на користь Росії та систематично просувала кремлівські наративи в нашому суспільстві. До цієї секти, за словами самих сектантів, входить Ірина Верещук і ще декілька топ-чиновників. Не виключено, що і їх чекає тимчасовий арешт для початку. В той же час віце-прем'єр-міністр, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук, яка свого часу давала інтерв'ю представникам організації «АЛЛАТРА», публічно заявила, що не належить до прихильників цієї сумнівної секти та не поділяє її ідеологію. Віце-прем'єрка заявила, що проти неї уже другий тиждень ведеться інформаційна кампанія щодо прив'язки до однієї із сект, не вказуючи її назви. З контексту заяви зрозуміло, що йдеться про проросійську релігійну організацію «АЛЛАТРА», яка вже неодноразово потрапляла в поле зору правоохоронців і якій свого часу Ірина Верещук необачно дала інтерв'ю. Ця організація проповідає конспірологічні теорії про те, що світом керує таємний світовий уряд – архонти, які є світовим злом, а світ врятує Номо – слов'янський лідер із спецслужб, біографія якого підозріла збігається з біографією Путіна. Нещодавно одне з значеповажних ЗМІ офіційно звернулось до мене з проханням прокоментувати, чи належу я до секти та чи поділяю я її ідеологію. Письмова відповідь була, що я не була і не є членом секти і геть не поділяю її ідеологію, написала Ірина Верещук. Віце-прем'єрка обурилася, що про неї поширюють відверту брехню та абсурд. Не треба рекламувати секти, бо ви не стільки поливаєте брудом мене, скільки робите промо їм. Якщо у вас завдання учорнити мене, використовуєте перевірені робочі наративи. Медведчучка та розмінувала Чонгар. Можете додати російська агентка, можна ГРУ, так солідніше. Порадила вона недоброзичливцям. Нагадаємо, нещодавно народна депутатка Інна Совсун скерувала звернення в СБУ, РНБО та до Мін'юсту щодо діяльності в Україні проросійської секти «АЛЛАТРА». До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.